Так, ну що, можливо, нам сьогодні вдасться зіграти, якщо ви готові, якщо у всіх є акаунти на цьому сайті, там, де ви реєструвались на тому занятті, хтось раніше реєструвався, то, можливо, сьогодні вдасться зіграти, щоб я з всіма зіграв. Всі проти мене, я проти всіх. Ось. Так. Ну, підійміть руку у кого, хто готовий зіграти сьогодні. Так, Валентина готова. Максим, ти готовий зіграти? А, Максим там чимось своїм займається. Ні, та це я бачу шахи, але вони можна без них впоратись. У нас шахи, ось, Максим, ось шахові дошки, ось такі. Це з такими шахами можна займатися, коли живі заняття, то тоді так. А коли у нас онлайн, то у нас на комп'ютері все є. Так, Валентина показала готова. Максим, ти готовий зіграти? Я просто хотів сказати, які виходи будете робити на комп'ютері, я ось ні, тут не... буду робити. Я зрозумів, Максим, це не обов'язково. Взагалі, кажу, краще не треба. Тому що ти будеш тільки відволікатись, ситуації там будуть різні, ти будеш не встигати. Краще уважно дивитись на екран, і коли ми розбираємо теорію, дивитись, якщо є відповіді, то ну, давати відповіді. Так, ну я так і не зрозумів. Максим, в тебе є акаунт на цьому сайті Лічес, чи немає? Ну, це погано тоді. А так, Вова показав є, Валентина є акаунт. Дмитро. Ага, новий хлопчик Анатолій, не пам'ятаю. Так, ну добре. Дивіться, я зрозумів, що в принципі у деяких з вас ще немає акаунту. Ну, в принципі, я посилання ще скину. Можливо, колись ви всі сюди зареєструєтесь, і ми зможемо зіграти. Сьогодні тоді знову не будемо грати, тому що ви інколи запитуєте мене, що ви хочете зіграти зі мною. Я, в принципі, готовий з вами зіграти. Для цього вам потрібно всього та навсього зареєструватись на цьому сайті. Все. Реєстрація може тут 2-3 хвилинки. Ви будете готові, і тоді ми зможемо зіграти. Ви всі разом проти мене. Можна так грати. Так, добре. Ну, тоді у нас ми продовжуємо дивитись теорію. Ми з вами зупинились, ми з вами дивились на тих заняттях. У нас теми були тактичні прийоми, тобто можна сказати тактичні хитрощі. Ось, і дивились з вами останній раз, називається тема відволікання. Зараз буде заманювання. Заманювання – ситуація, коли нам вигідно заманити фігуру суперника навіть ціною жертви. Наприклад, віддаємо туру, заманюємо короля на поле, яке нам потрібно, короля суперника, і потім робимо вилку на короля і ферзя. Тобто віддали туру, забрали ферзя. Звичайно, це буде вигідно. Це я вам навів один із прикладів. Таких варіантів може бути багато, тому давайте з вами розбиратись. І зараз ви зрозумієте, що це таке. І так, ситуація номер один. Ми граємо за білих. Граємо за білих. Ось якраз тут у нас, в цій позиції, нам кажуть, що тут у білих є нагода заманити короля чорних на таке поле, щоб потім зробити вилку. Вилку, ви вже думаєте, якою фігурою, на які фігури. Тут нам кажуть, що треба короля кудись заманити. Так, Максим, в тебе є відповідь? Так, в мене є відповідь. Давай. Треба турою пойти на H8, тоді так. Буде шах. Король, добре. Поб'є туру, але можна ось так от
пойти піти конем. Куди конем? На Г6. Після того, як він поб'є, ми підемо кінь Ж6? Да. А якщо нашого коня тут поб'ють? Дивись, перс може побити, пішак може побити. А, добре. Варіант цікавий, але треба його доробити. Вова? Ми маємо погодити ту роль, яка на F1, на F8, а потім конем на F7. Конем на F7. Ой, зараз тура сюди, а король сюди, кінь F7. І на кого кінь буде нападати? На королеву та на короля. Тобто ми виграємо ферзя, ну королеву. Так, молодець. Тобто, Максим, бачиш, ти так само перший хід правильний назвав. Єдине, що другий хід конем треба було йти на F7, і кінь зробить ось такий напад на короля і ферзя. Вилка. Тобто ми віддаємо туру, забираємо ферзя. Правильно. Так, мене Дмитро запитує, будемо грати чи ні. Дмитро, ми будемо грати, коли ви всі будете готові. Зараз я почув там готовність. Валентина там сказала, що так, Вова, можливо, ще готовий там. Можливо, ти, Діма. Ну, інші якось не дуже готові грати. Тому реєструйтесь на цьому сайті, тоді будете всі готові. І так, тура H8. Це дійсно правильний хід. Король повинен бити, іншого варіанту немає. І кінь F7. Супер! Так, рухаємось далі. Позиція номер 2. Так, що нам тут кажуть? Що і білі, і чорні активно розташували свої фігури. Чорні, наприклад, вони хочуть ось тура і ферзь разом об'єднались. І чорні, наприклад, хочуть побити нашого пішака, зробити тут дуже неприємний удар. Ферзь буде нападати тут. Бачите, і на короля нашого, і на слона. Тут, в принципі, і кінь ще потрапляє під удар. Багато фігур наші потраплять під удар. Тому тут таке питання. Звичайно, що білі можуть шукати захист цього пішака. Але у білих є більш цікава ідея, знову ж таки, заманити чорного короля під вилку. Подумайте, як це зробити. Тут, в принципі, ідея схожа. Так, Ліна? Я думаю, потрібно конем походити на... тут не так. Він так не треба, я зрозумів. Ну, тут кінь робить другий хід. Вилку робить, а перший хід треба заманити короля під вилку. Схожа ситуація на першу позицію. Так, Максим. Я вважаю, що треба слонем походити на Ж7, правильно? А, Ж8. Так, Ж8 чи Ж7? Ж8. Ну, якщо Ж8, то тоді цей слон іде на поле Ж8. Розумієш, Максим, ти зробив хід без шаху, без нападу.
Чорні захочуть, можуть побити твого короля, якщо хочуть. Якщо хочуть, можуть тут піти побити пішака. Вони ж хотіли це зробити. Тому цей хід для чорних не страшний. Можна зробити вилку ферзю. Вилку ферзю можна зробити. Ну, назви хід хоча б, то я поки не розумію. Це хід H5H. Зараз кінь H5? Да, тоді буде загроза ферзю. Так, це дійсно буде загроза ферзю. Ну і ферзь може відступити як на F2, побити з шахом, так і на H2 піти, тому що тут слон буде його прикривати. Тому але цей король хід... все одно поб'є цього ферзя. А як він поб'є, якщо ферзь під захистом буде? Тут його тура захищає, тут слон захищає. Ну, якщо ферзь сюди йде, тут слон буде. Якщо сюди йде, тут тура прикриває. Ні, король там не може побити. Так, Вова, в тебе якийсь варіант є, так? Ми маємо походити з чорним слоном на G7. Так. А потім конем на F5. А чому на F5? А, ні, тоді, от, ні, інше, там, де він казав на ферзь напав. H5, правильно. Дійсно, тепер це вірне рішення. Дивіться, першим ходом ми б'ємо на G7, чорний король змушений бити. Інших варіантів від шаху врятуватись немає. Тепер, раз, два, робимо вилку. Супер. І забираємо ферзя. Ось така хитра ідея. Звичайно, щоб в даній ситуації нам виграти ферзя, нам потрібно було віддати коня і слона. Це, в принципі, не так уж і мало. Але все одно ми б'ємо пішака і ферзя. Це 10. Так, у шахах 10 очок. А слон і кінь – це 6. Тому це на руку білим. Ця комбінація. Рухаємось далі. Так, тут складніше трішки рішення. Дивіться, ми граємо за чорних. Ось, тут чорні першим ходом жертвують, подумайте, яку фігуру, для того, щоб другим ходом зробити подвійний удар. Тобто вони жертвують, заманюють білу фігуру на невигідне поле, а другим ходом роблять подвійний удар. Так, Валентина? Може, тура може побити, вони жертвували чорну туру. А кого будемо бити? Туру. Тура, ти правильно кажеш, тура, а кого кого б'ємо? Б'ємо ферзем, потім ферзя забираємо до шаху. Так, стій, я не зрозумів. Ти ходиш турою. Куди ти ходиш? А, ми чорні. Ми граємо за чорних. Просто те, що ти туру жертвуєш, я зрозумів. Питання, на яке поле ти ходиш турою? Так, Валентина, не відповідаєш. Добре. Так, Дмитро. Я думаю, спочатку треба пожертвувати ферзя. Ну, називай хід. Пожертвувати ферзя, це я не розумію, куди саме. Ну, це три. Ферзь – це три. Ну, наприклад, ти ставиш під бій. Білі б'ють. І тоді буде зараз уже тепер. Слон б'є, у слона під ударом є тура. Ну, я розумію. Тобто ти віддаєш ферзя цим ходом, білі б'ють, ти забираєш. Але питання, в чому радість цієї комбінації? Ти віддав ферзя, забрав туру. І що ти отримуєш?
Ну, тобто, якщо ви жертвуєте, віддаєте щось більше, то ви повинні розуміти, для чого ви віддаєте більше. Якщо просто так, ну, тоді супернику це тільки буде краще. Так, Ліна. Я думаю, потрібно пожертвувати, пожертвувати слона на три. Це, слон – це три. Угу. Як білі будуть ходити? Його забирають, і потім вже... І ми б'ємо туру, так? Так. Ну дивись, це не жертва, тому що слон у нас був під захистом, ферзя, і білим невигідно бити. Тобто на хід слон це три, так як наш ферзь тут захищає слона, білі можуть, ну, взагалі їм невигідно бити, тому що, ну, навіщо забрати слона, віддати туру. Тому, ну, наприклад, в цій ситуації білі, ну, відступлять слоном кудись, наприклад. Ну, якщо там сюди відступлять слоном. Для того, щоб тура чорних не атакувала цього слона. Ось. Тобто, я, наприклад, якщо буду грати за білих, Ліна, ти походиш слон С3, я подивлюсь, чи є якісь загрози у чорних. Ну, можливо, ти щось задумала хитре. Якщо я не знайду, то зроблю хід, який я вважаю найсильнішим. Там можу слоном відступити, можу ферзем зробити шах, можу ще щось. Ну, тобто, хочу сказати, що я поки не розумію, в чому хитрість ходу слон С3. Тобто ж білі не зобов'язані бити. Так, у кого ще варіанти є? Там Соломія підіймала руку, вже немає, так, варіанту? Угу. І так, дивіться, в цій ситуації чорні жертвують туру. Вони жертвують туру, щоб заманити білу туру на невигідне поле. Так, Соломія, прошу. Ну, можна походити на Е3 турою, але це буде шахом. Білі б'ють. І як так, тепер? Але тоді як певно на... Як подвійний удар зробити? Чорні хоча... можуть. Тоді можна ферзем походити на С3. Ні, ферзь С3 – це погано, тому що тут тура поб'є. Ось це правильний хід перший. Чорні дійсно віддають туру за слона. А другий хід... Так, Вова, ти хочеш відповісти? Так? А, я знаю, як походити пішкою, яка стоїть на D5. Походити на 4. Але це ж для білих взагалі не проблема, вони тільки будуть задоволені. Ти віддаш слона ще. Так, Ліна. Подвійний удар. Де ж цей подвійний удар? Я думаю, потрібно походити ферзем на... Походити ферзем на... На це один? Так, на це один. Ну, на це один ти будеш нападати на мою туру. Те, що ти на пішака ще нападаєш, ну, пішак – це ж дуже мало. І білі можуть взагалі побити слона, захистити туру, а тура буде прикривати пішака. Тобто білих тут все буде під захистом. Так, Соломія. Ну, напевно, Соломія здогадалась, так? Потрібно ферзем на H6. Так, молодець. Ферзь H6. Валентина, в тебе така ж відповідь? Молодець. Так, правильно. Ферзь H6. Раз і два. Ось цей подвійний удар. Дивіться. В цій ситуації ферзь H6 одразу погано, тому що тут слон поб'є.
Тому чорні спочатку віддають туру за слона, а тепер після цього шаху забирають чисту туру. І у підсумку чорні виграли туру і слона, а віддали тільки туру. Розумієте, що це дуже вигідний розмін для чорних. У них тепер на фігуру більше і ситуація виграшна. Рухаємось далі. Так, знову граємо за чорних. Так, що нам тут кажуть? Що білі сподіваються розміняти слонів. Тобто вони пропонують чорним розмін. Ось. Ну і дійсно, якщо чорні зараз поб'ють, білі поб'ють, то скоріше партія закінчиться в нічию. Тобто чорні, навіть якщо цього пішака поб'ють, у них всього на пішака більше, у білих тут великі шанси будуть на нічию. Але у білих є дуже класний хід, ой, чорних, вибачаюсь, у чорних є дуже класна нагода, як заманити білу туру на невигідне поле. Вони її заманюють на подвійний удар. Бачите, це дуже часта ситуація, коли фігуру заманюють саме під вилку. І вилку можуть робити, в принципі, всі. Так, Валентина. Можна слона, можна походити на 2 ей. Тура може побити нас, і ми б'ємо її туру. Але ж тут слон ще поб'є. Розумієш, Валентина, ти віддаєш більше. Тобто слона 2, хід невигідний. Тут і тура, і слон, вони разом будуть атакувати. Так, а де хтось? Анатолій хотів? Ні? Не хоче вже? Щось вже не бачу. Так, Дмитро. Вже опустив ручку. Загубила Дмитро. Зрозумів. Ага, щось. Вова. Вова дуже сильно хоче. Дивіться, ми ходимо турою на D1. Наприклад, вони б'ють. Ми б'ємо. Так, відбувся розмін тур. І, ну, тобто, білі будуть тут продовжувати там короля, можливо, там будуть вести в атаку. Ні, навпаки, слоном. Слоном на D1. Добре, ну, знову ж таки, шахіст, який грає за білих, він не зобов'язаний бити, тому що в тебе захист є. Наприклад, на хід слон D1, ну, білі можуть піти, наприклад, тура D3, десь пішака свого захистити. Ну, наприклад. Тому ні, слон D1 – це не проблема для білих. Ліна? На мою думку, потрібно походити слоне на 2. Це 2. Це 2, відволікти туру. Ну, тура поб'є. А потім вже походити турою на D1. Так, ну, турою на D1 ти нападаєш на слона. Ну, слон же може легко відступити. Ну, якщо вони навіть і будуть захищатися, то ми можемо забрати туру. Ну, дивись, Аліна, білі можуть спокійно слоном відступити. Тобто ти нападаєш на слона, слон може відступити, тут багато у нього полей, де він буде себе комфортно почувати. Угу. Цей хід був би цікавий, якщо б тура, ну, саме на цьому полі, вона би повинна було стояти, і якщо вона кудись відступить, то ми щось більше виграємо. І ти правильно сказала, ми відволікаємо. Але у нас тема тут не відволікання, а заманювання. Нам треба заманити туру на невигідне поле. Тобто це, в принципі, навіть якщо сюди заманити на C2, тут, в принципі, тура нормально стоїть. І так, перший хід чорні роблять турою.
Вони саме турою заманюють білу туру на невигідне поле. Так, Вова? Я хотів сказати, щоб слоном побили слона, а потім турою, а ми поставили шах. Ну і що? Ну шах, ну король кудись відступить там сюди. І що? Ну, тобто це всього-навсього шах. Розумієте, що коли ви граєте в шахи, один шах може бути небезпечним, а інший буде просто шах. Раз король відступив, і все добре з ним. Так, Ліна? Я думаю, потрібно походити турою на 2А. І це правильна відповідь. Тура 2. І якщо білі б'ють тура 2, то потім... Ось тут дуже важливо, що потім. Потім можемо... Потім ми ставимо шах. Ставимо шах на 5D5. Тобто ми спочатку б'ємо слона і правильно робимо шах і тримаємо під прицілом туру білу. І так. Це правильна відповідь. Дивіться, чому тут у білих серйозні проблеми після ходу тура А2? Тому що тура зараз без захисту знаходиться, і чорні хочуть просто побити її. Тобто напали з ідеєю побити. І якщо тура відступить кудись на поле F2, щоб її король захистив, тоді білопольний слон буде без захисту, ну і наш слон зможе побити. Тобто бачите, що тура на D2, вона дійсно тут прикриває слона, їй краще не відступати від захисту. Ну і тому хід тура А2, цей хід ну, дуже сильно заважає білим. Ось ця конструкція, що тура захищає слона, і тепер тура повинна кудись відступати. Ну і якщо вона б'є, б'ємо слона, а потім б'ємо туру. Так, ось така цікава ідея. Ну і в цій ситуації у нас вже на слона більше. Хочу сказати, що коли на фігуру більше, то це дуже серйозна перевага. Так, наступна ситуація, дуже цікава ситуація. Ми граємо за білих. Останнім ходом чорні напали на нашого ферзя. Наш ферзь у небезпеці. Якщо ви подивитесь на позицію, то у чорних тут перевага. У чорних тут все ж таки дві тури. А у нас кінь і слон. Іншого всього порівну. По ферзю і по 6 пішаків. Звичайно, що дві тури краще, ніж кінь і слон. Але білі тут ведуть атаку. Так от, тут у білих є дуже класна ідея на цю тему заманювання, щоб у підсумку перебити всі фігури чорних і залишитись з конем. Перший хід, в принципі, не складний. Перший хід білі зараз... Так, Соломія? Що вони роблять? Напевно, потрібно походити слоном на F7. Правильно, дійсно. Так, і чорні змушені бити. Іншого варіанту немає. Так, і ось тепер тема заманювання. Ось тепер у білих дуже чудовий хід. Тепер не знаю. Напевно, конем на F7, але це буде якось новий. Кінь F7. Ну тоді, звичайно, що чорні не встигають побити, тому що ти нападаєш. На хід кінь F7, тоді чорні б'ють король F7. Ну і, в принципі, це скоріше буде нічия, тому що всього буде порівну. Ну і білі, і чорні будуть вже не проти нічиї. Так, Матвій, який в тебе варіант? Можна на самий початок. А, ось так. Так. Ми беремо ферзя та переміщаємо його на... Ха-ха-ха.
Ну, той хід правильний, так. Перший правильний хід, тому що інших варіантів немає. Ось, тепер питання, що далі робити? Далі ми б'ємо туру. Ну, якщо ми б'ємо туру, то тоді король б'є і буде нічия. У білих є більш хитра ідея. Так, дайте. Конем ми б'ємо на Е6. Кінь Е6? Так. Ну, якщо кінь Е6, то тоді чорні вже не проти будуть побити ферзя. Я розумію, що ти так само поб'єш ферзя, але ситуація яка буде? Тура проти коня. Ось що ми. Для білих це невигідно буде. Тура все ж таки сильніше, ніж кінь. І тут у чорних великі шанси будуть на перемогу. Так, Ліна. На мою думку, потрібно походити королевою на 5D. Цікавий хід. Королевою на D5 для того, щоб зробити зв'язку. Так. Тепер тура рухатись не може. І в цьому випадку, напевно, чорним треба ходити, ну, наприклад, ферзь F6. Виводити ферзя для того, щоб захистити туру. І що далі? Я далі подумала походити... Можу походити потім конем. Куди? На туру. Кінь б'є F7. Чорний ферзь, який стоїть на F6, б'є коня. І потім ми його б'ємо. Якщо ми поб'ємо, то король поб'є. І у підсумку залишається, яка позиція становиться? По королю і по 6 пішаків. Скоріш за все, це буде нічия. Хоча, в принципі, тут дивлячись на те, що пішаки, вони мають... різну структуру. У білих тут 3 пішаки, у чорних тут 2. А на ферзевому фланзі у чорних на пішака більше. То тут, в принципі, не так просто сказати, як тут партія закінчиться. Тут може бути і перемога білих, і перемога чорних, і нічия. Але ні, у білих є значно кращий варіант. Навіть не хід 5D? Ні, не ферзь D5, є кращий хід. Вова, в тебе який варіант? Ну, можна походити на поле Е4. Ферзь Е4. Так, а в чому ідея цього ходу? Вова, поки що не розумію, в чому ідея. Щоб потім походити на поле 6-6 і потім побити туру. В принципі, ця ж ідея, вона, її можна реалізувати, як Ліна казала, ферзь D5 і з цією ж ідеєю. Просто на хід ферзь E4 тура може відступити на E7 і туру ти тоді вже не поб'єш. Так, дам підказку. Зараз, перш ніж дівчата будуть відповідати, білі тут жертвують ферзя. Тут вигідна жертва, тому що потім чорні втрачають більше. Так, Валентина. Можна ферзем походити на G5, нас б'є король, ми вільно можемо по ним побити туру, ми нападаємо так і на ферзя, і на короля. Так, а ну ще раз, повтори, будь ласка, ферзь куди йде? Ферзь G8. Є хід G7, є хід H8. H8, молодець. І це дійсно правильна відповідь. Ті, хто здогадався, то молодці. Ферзь H8, правильно. Дивіться, яка хитра ідея. Віддаємо цілого ферзя. Тепер заманюємо короля в кут для того, щоб побити конем і зробити вилку. Король відступить, і ми поб'ємо ферзя.
І тепер вже у білих буде точно перемога, тому що на коня більше. Цей кінь почне стрибати, нападати на слабких пішаків, ну і принесе білим перемогу. Остання ситуація. Ми граємо за білих. Тут ситуація цікава. У чорних ферзь і пішак, у білих пішак, тура і кінь. В принципі, приблизно однакова ситуація. Але все ж таки ферзь – це найсильніша фігура. Якщо би дати чорним піти, ферзь якби почав би там чи шахи робити, чи нападати там на коня і туру. Ну, тобто розумієте, що ферзь би великі проблеми створив би білим. Але зараз хід білих. І у білих тут є нагода виграти ферзя, перш ніж він почав би там нам проблеми створювати. Так, Максим. У мене є відповідь. Так. Треба конем походити на С6. Конем на С6. Угу. Ти нападаєш С6. На ферзя, правильно? Так. І ферзь повинен втікати. Ну, він може втікати, наприклад, ферзь Е3. А, і тоді він шах зробить. Ну, тоді, так. Тоді можна. А, я зрозумів. Можна з самого початку? Ну, давай. Ось. Треба турою походити на D8. Шах зробити. Так. Так, тепер у чорного короля є два ходи. На А7 і на B7. Правильно? Так. Якщо король піде на А7, що білі будуть робити? Білі підуть конем на С6. Молодець, кінь С6 – це буде вилка. Тому король повинен йти тільки на Б7. І що далі? І далі? Потім... Ой, а потім вже... Так... А, я зрозумів. Потім треба турою піти на B8. Так, і якщо король поб'є? Якщо король поб'є, то тоді кінь може спокійно піти на А6. На А6? Да. Так король же спокійно відступить. Віддав туру, щоб конем шах такий зробити. Так, хочу так сказати. Максим, у тебе дуже цікаві відповіді. Зараз послухаємо інших. Ліна? Походити турою на 8, як сказав Максим, відступає. Ми ходимо... ага. А, це не наш хід, добре. Я думала походити, а може і так. Куди походити? Я думала те, що ми походимо на 6. Кінь С6? Ні, ми забираємо, нехай король нас забере на D8. А потім ми вже поставимо вилку на С6. Так, але ж король не дострибне до тури. Чи так, ти, ми, хочеш, туру. Ти хочеш туру зараз? Так, потім ми турою, яка там стоїть, поставимо на 8. На B8. На B8 він нас забере, і ми поставимо вилку на 6C. Угу. Молодець, правильно. Якщо Соломія, Вова, у вас такі ж відповіді, то молодці. Це правильні відповіді. Дивіться, тура С6. Максим, ти дуже близький був. В тебе, в принципі, майже та ж сама відповідь. І в цій ситуації білі віддають туру. І зверніть увагу, що після ходу тура B8 чорні тут не можуть врятувати ферзя. У короля є варіант тільки побити або відступити на А7. Ну і білий кінь зробить вилку і там, і там.
Ось така класна ситуація. Тому бачите, ось ця тема заманювання – це дуже хитра тема. Шахісти дуже часто не помічають ось таких хитрих ідей, тому що ну, мало хто очікує, що раз в якийсь момент там туру, наприклад, візьмуть і під бій поставлять. Ось. Але зазвичай бачите, що заманювання іде, як проходить, зазвичай туру фігуру віддають шахом. Зазвичай так. Тобто, чи то слон, чи то тура віддається з шахом для того, щоб заманити саме короля. Хоча інколи заманюють не тільки короля, а і інші можуть фігури. Для того, щоб потім зробити там чи вилку, чи ще щось. Так, молодці, давайте тоді у нас наступний, у нас останній, до речі, в цьому розділі останній урок, і дивіться, як називається. Дуже цікава назва. Тут, до речі, дві теми. Тут дві теми в одній. Скажена фігура, перша тема, і друга – промежуточний хід. Так от, скажена фігура – ось якраз зараз в першій ситуації ми будемо розбирати саме цю ідею. Дивіться, може бути така ситуація, що, наприклад, наша фігура, яка під ударом, і ми її втрачаємо. Ми втрачаємо фігуру, тому що у нас ну, іншого виходу немає. Так от, як в першій ситуації? Чорні нападають на нашого ферзя, ми нападаємо на ферзя чорних. Тобто два ферзя під ударами. Так от, якщо ми поб'ємо ферзя, чорні поб'ють нашого ферзя. Зрозуміло, що це буде розмін. Ось. Тому ми, розуміючи це, що ми віддаємо ферзя, можемо цим ферзем зараз під кінець, так сказати, його життя в цій партії щось неприємне для чорних зробити. Як ви думаєте? Тобто все одно ми його віддаємо? Можна віддати за що? Вова? Ми ходимо королеви на Е6. Правильно. Тобто ідея в тому, дивіться, що ми б'ємо ферзем на Е6, якщо чорні б'ють турою чи пішаком, ми забираємо так само ферзя. Тобто ми більше виграли, правильно? Не просто розмін ферзей, а ще й слона прихопили. Так, а чорні так ту ж саму стратегію використовують. Вони беруть і ферзем нашу туру б'ють. Вони розуміють, що вони так само втрачають ферзя. І що нам далі робити? Так, Соломія. А можна просто з'їсти другу, яка не нападена? Побити ось так. А нас, нашого ферзя так само поб'ють. Ну так, тоді буде в чорних перевага на 2 очки більше. Правильно, тобто тут чорні нас перехитрили. Чи є у нас нагода тут ще зробити ось цю ідею? Скажи нам ферзя. Ферзя на Е8. Правильно, ферзь Е8. І це правильна відповідь, тобто ми все одно ферзя втрачаємо, і ми ще ферзем ще туру б'ємо. Супер! Ну і тепер ми перехитрили суперника, і у нас на коня більше. Ну, хочу сказати, що ця тема доволі складна. Тобто, коли там у нас фігура під ударом у суперника, і ось так діяти, це треба, знаєте, намагатись прорахувати всі можливі варіанти. Нашою фігурою, чи може там, особливо як тут, ферзь у нас під ударом і у суперника. У ферзя стільки варіантів, і треба бути впевненим. Так. Добре, наступна ситуація. В цій ситуації ми граємо за чорних. Останнім ходом зрозуміло, що наш ферзь тут побив туру. Так от, останнім ходом
білі вивели слона, відкрили туру і напали на нашого ферзя. Тобто, хочуть побити ферзя. І в цій ситуації наш ферзь не може знайти безпечне місце. Ось подивіться, куди б ферзь не ходив, білі фігури, вони поб'ють. І давайте подумаємо, а що тоді робити чорним в такій ситуації? Так, подумайте. Так, Валентина. Побити туру. Туру побити. У когось є інша відповідь? Так, Соломій так само. Ліна, що в тебе? На мою думку, потрібно пожертвувати коня, походивши на Е5. Кінь, чого можуть і не взяти. Кінь Е5? Так. А, я зрозумів. І ти сподіваєшся, що вони поб'ють, і ти врятуєш ферзя. Ну. Але ти правильно кажеш. Правильно кажеш, що білі такі подумають, оу, та ферзь ж найсильніша фігура, я краще ферзя поб'ю. Так, Вова, в тебе яка відповідь? Я думаю, захиститись турою, яка стоїть на С8, на С1. А якщо тура поб'є на С1, тут же слон захищає. Що це змінить? Нічого. Правильно, ти ферзя все одно не врятуєш, а тільки туру ще віддав. І так, правильна відповідь, Соломія, ну в тебе ж така ж відповідь, я так... вирішив, чи ні? Є можливий варіант походити призем на А2. Ну і що? І білі поб'ють. Ну так, нічого. Правильна відповідь – ферзем побити туру. Дивіться, коли вашу фігуру спіймали, у вас порятунку вже немає, треба віддати фігуру за найбільш цінне, що можна в даній позиції. В цій ситуації тільки тура – це найбільша фігура. І хочу сказати, що це для чорних не так уж і погано. Чому? Тому що чорні тільки що побили одну туру, а тепер віддають ферзя ще й за іншу туру. Тобто ферзя за дві тури. Це доволі вигідний розмін. Чому б і ні? Правильно? Так, наступна ситуація, номер 3. А це вже тут тема про проміжуточний хід. Ось цей хід. Дивіться, це такий хід, який робиться зазвичай десь між ходами. Зазвичай він іде в комбінації. Наприклад, комбінація там із 4 ходів. Там ви прораховуєте, чи там якийсь шахіст прораховує. І дуже часто навіть доволі сильні шахісти, вони можуть не помітити цей проміжуточний хід. Тобто цей хід, який може зруйнувати комбінацію. Наприклад, в даній ситуації чорні сподівались, наприклад, вони тут побили туру, і чорні сподівались на що? Що ферзь під ударом у білих, білі поб'ють на Е8, і чорні тоді ось цей проміжуточний хід спочатку поб'ють тут туру, а потім поб'ють ферзя. Вони з шахом б'ють, тому вони встигають і там побити. А якщо білі тут б'ють, то чорні можуть або побити ферзя, або піти мат ставити. Тобто, бачите, чорні думали, що у них тут все круто, і вони виграють. Але у білих є ось цей проміжуточний хід. Спочатку, перш ніж побити, у них є який корисний хід. Соломія? Можна походити призем на F6, але я не знаю, що це дасть. F6? Ну так, це мало що дасть. Тут король поб'є. G6 так само король поб'є. Так. Угу.
А якщо з'їсти королеву, тоді буде однаково. Їм королева і тура, і нам королева і тура. Так, ще раз. Повтори, будь ласка, який хід, щоб був розмін. Якщо ми з'їмо ферзя на D8, ферзя. Так, то чорні спочатку тоді... б'ють на F1. Чому? Бачиш? Тому що вони з шахом б'ють. Так чорним це ж вигідно. Ну, ми з'їдаємо і тоді... І вони б'ють ще ферзя. Так. Тобто розумієш, у чорних на туру більше залишається. Тобто якщо би було так, що ти б'єш, вони б'ють, ти б'єш, було б супер. У нас, у білих, на 2 пішаки більше. А хіба не можна, щоб коли вони поб'ють, ми туру... Вони поб'ють з шахом. А, тоді мат буде. Ти повинна бити, ні, не буде і вони мати. Б'ють. Так, Ліна, в тебе який варіант? Я думаю, походити мені на 8C. Ферзь C8? Ого, що це таке? Ну, ти ж просто підбій ставиш. І нічого толку. Я дивіться. Ще думала на 7 походити. Ні, тут білі, якщо віддають ферзя, то вони програють. Білі хочуть побити туру, але перш ніж бити туру, вони роблять ось цей промежуточний хід ферзем. Так, Соломія? Ну, звичайно, я не впевнена, можна походити на C2 з шахом. C3. А, так, C3. Правильно. Дивіться, білі від... спочатку рятують ферзя з шахом, король, наприклад, кудись відступить, потім вони б'ють, і ферзь ще буде прикривати поле Е1. Супер. Тобто білі відіграють туру, мат не отримують, ферзя не втрачають, і у них на 2 пішаки більше. Ось. Ну і звичайно, що тут білі можуть розраховувати на перемогу. Хочу сказати, що перевага в 2 пішаки – це доволі суттєва перевага. Тим паче в позиціях, коли мало фігур. Так. Добре, давайте так. У нас залишається 2 позиції. Ми їх залишимо на наступне заняття. Молодці, сьогодні розібрали тему заманювання. І ось таку тему. Тут 2 прийоми в одній темі. Ось, закінчимо вже на наступному занятті. Якщо ви будете готові до гри на цьому сайті LeeChess, якщо у всіх буде акаунти, всі будуть зареєстровані, то можемо з вами пограти. Якщо ні, ну тоді будемо знову теорію дивитись. Так, Валентина, щось хотіла? Там підписані. Що? Я забула, як ви там підписані. Я підписаний. Ага, так. До побачення всім, хто йде. Да, зараз. Я скину свій нік. Свій нік. Ось так. Ось такий в мене нік. Угу. Так. Анатолій, щось хотів спитати? Анатолій, увімкни у себе звук, будь ласка. Анатолій, на жаль, я не можу увімкнути тобі звук. Тобі потрібно це зробити самостійно. Так, добре. Напевно, тоді будемо все завершувати на сьогодні. Всі молодці, гарно попрацювали і зустрінемось у наступну суботу. Дякую, пане Артем. Було дуже цікаво. Тож обов'язково реєструйтесь на цьому сайті, щоб наступного разу ви ще цікавіше провели свій час. Всім дякую за роботу. До побачення. До побачення. Всім гарного дня. Дякую за урок.